Вітаю на годиннику 17:00 в ефірі ЮА Поділля. Інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На Хмельниччині станом на цю годину не зареєстровано нових випадків захворювання на COVID-19. Одужала одна особа із міста Старокостянтинів. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 842 підтверджених випадки COVID-19. Одужало 594 особи. Зафіксовано 20 летальних випадків. У Житомирі знайшли повішеним строковика десантника. Цю інформацію Суспільному підтвердив перший заступник військового прокурора Житомирського гарнізону Олексій Рихлюк. За його словами, строковик 2001 року народження. Вчора ввечері, перебуваючи в наряді, не з'явився на вечірню перевірку. Вже згодом його знайшли повішеним на території військової частини. Фізичних травм у даного та ознак насильницької смерті не встановлено. Крім того, на шиї були виявлені та зафіксовані відповідні сліди від мотузки. На місці події та у нього безпосередньо така смертна записка виявлена не була, однак в ході слідчої дії був оглянутий його особистий мобільний телефон і певні мотиви даного вчинку вже, скажімо так, відніються. І саме що послугало причиною його самогубства. Відомо, що загиблий строковик з Хмельницької області був призваний на військову службу з Кам'янця-Подільського. Ми продовжимо наш інформаційний випуск. Відкриття пам'ятного знаку борцям за волю України відбулося в Чорному острові, що у Хмельницькому районі. Захід приурочили на честь 100-річчя бою під Чорним островом військ Української Народної Республіки під керівництвом полковника, начальника Генерального штабу Євгена Мишковського. Більше дивіться у сюжеті Андрія Гуменного. Після офіційного відкриття пам'ятний знак освятили. Пам'ятний знак встановили на місці смертельного поранення Євгена Мишковського, каже головний спеціаліст з питань культури, національностей, релігії та туризму Чорноострівської громади Анатолій Біліванцев. Це знакова подія для нашого селища, для нашої громади. І тому було запропоновано збудувати такий пам'ятний знак в честь 100-річчя. Біля пам'ятного знаку збудували ще інсталяцію, яка відтворює подію 100-річної давнини, додає Анатолій Біліванцев. Ми не хотіли просто збудувати пам'ятний знак. Ми хотіли зробити щось ширше, тому в нас вийшла така інсталяція, вийшли такі якби картини з історії цієї битви. І я думаю, всі, хто буде приїжджати мимо цього місця, де був власне поранений генерал Хорунжий Мишковський Євген, будуть звертати увагу і будуть згадувати ту нашу невеличку історію Чорного острова. У появі пам'ятного знаку в селищі багато в чому допомогли благодійники і місцеві меценати. Відповідає селищний голова СМТ «Чорний острів» Михайло Дзіс. Бюджет нашого будівництва цього пам'ятного знаку – це 6 тисяч. Тільки 6 тисяч. Просто скептика каже, що ми там вкладаємо гроші. Ні. Ми прониклися тою, його патріотизмом, тою якоюсь відданістю Україні і вирішили так зробити це увіковічення його пам'ять іменно на цьому місці. Такі історичні дати потрібно пам'ятати, аби вшанувати пам'ять і зробити історичні висновки, вважає жителька села міського типу Чорний Острів Наталія Іванцова. Євген Мишковський є таким героєм, якого ми маємо пам'ятати. І в той же час проявити таку повагу до героїв. І якщо ми будемо знати своїх героїв, то ми і зараз не будемо робити помилки в історії. І не будемо давати робити ці помилки нашій владі. Там старенький батько окопи копав, дім копав і бачив. Андрій Гуменний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Нагадаю, у селищі Чорний Острів пам'ятний знак борцям за волю України встановили на честь 100-річчя з дня бою під Чорним Островом військ УНР з більшовиками, який закінчився перемогою українських вояків. За словами головного спеціаліста з питань культури, національностей, релігії та туризму Чорноострівської громади Анатолія Біліванцева, саме за цей бік головнокомандувач українського війська Симон Петлюра удостоїв Євгена Мишковського звання генерала хорунжого армії УНР. Водноспортивне свято вдруге відбулось у Хмельницькому в акваторії річки Південний Буг. Захід приурочили Дню військово-морських сил України. У програмі було заявлено кілька водних видів спорту, виставки судномоделей та виступ човнів «Дракон». Подробиці далі у сюжеті. Взагалі це човен східних країн, і він там максимум розповсюджений, і це в них традиційні види спорту. В нашому випадку у нас човен на 22 особи, 20 веслувальників, один стерновий і один барабанщик. Крістіна Облучинська 5 років займається водними видами спорту. На човні «Дракон» вперше. Це швидко, це командна робота, це відчуття, як кіно в кінотеатрі дивишся. Коли ти один – це одне, а коли багато людей щось одне роблять – це… Але дуже швидко і мало було часу, щоб зрозуміти. Просто я люблю всі водні спорти. Сьогодні Юрій Гаркавенко представляє свої моделі. У колекції чоловіка понад 70 моделей готових кораблів. Ще 20 потребують доопрацювання. Є перші польські кораблі, ну це сторічні кораблі. Є майже всі класи підводних човнів. Я навіть і не посчитав скільки, але, так скажемо, це менше половини того, чого ми можемо виставити. Тому і стоїть питання, щоб робити свій музей. Кількість учасників сьогодні не рахували, каже начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес. Додає, захід більше розважальний, аніж спортивний. Мета – зацікавити хмельничан водними видами спорту. Сьогодні в програмі парусна регата, змагання на спортивних дошках САП, організована виставка моделей суден. З 12-ї години за дотриманням правил поводження на воді стежать рятувальники та працівники швидкої. Фельдшер виїзної бригади міської швидкої допомоги Сергій Трембач каже, сьогодні нещасних випадків не було. Ні, слава Богу, все пройшло мирно, спокійно, гарно. Андрій Гуменний, Юна Мітрашко, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та дивіться о 19:00.